7:30 на годиннику, тож ми починаємо ранковий випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії працює Ольга Бережна і до подій, якими живе місто та область. Крали з військової частини, продавали цивільним. На Миколаївщині співробітники СБУ викрили злочинну групу, яка займалась викраденням та подальшою реалізацією пального. Серед правопорушників є військові. Правоохоронці встановили, що один із заступників командира частини спільно з підлеглими штучно завищували обсяги споживання пального для перепродажу надлишків. Для цього підроблювали документацію, потім оформлювали фіктивні відрядження до зони антитерористичної операції. Там завищували показники витрат пального та змінювали дані вимірювальних пристроїв у військових авто. Групу викрили на черговій реалізації, оптовій реалізації палива, але при цьому можна сказати, що впродовж попередніх півроку правоохоронці зафіксували порядка 10 епізодів злочинної діяльності. Тому можна сказати, що це така стала група, яка працювала давно, мала певні ринки збуту і розгалужену мережу збуту. Якщо ви побачите на своїй автівці візитівку з проханням прибрати машину або звільнити проїзд для інших, знайте, ви стали учасником проєкту «Картка культурного водія», який стартував в Миколаєві. На що він спрямований і чи є результати, дізнавалась Євгенія Голубова. Іван Павловський – водій 16-річним стажем. Каже, неодноразово доводилось стикатись з ситуацією, коли неправильно припаркована машина заважала іншим автівкам. Зазначає, якби в такі моменти в нього були контакти невічливого водія, вирішити проблему було б легше. Я сам водитель, і буває дуже часто, коли приходиш, і навіть людина, ну, немає можливості по-другому поставити, він там бросив, ну, там, в аптеку вибіжав. І коли ти можеш позвонити і сказати, убери машину, то це краще, ніж я буду стояти, бити по машині і так далі. Саме на це і спрямований проєкт «Картка культурного водія». З однієї сторони такої картки водії можуть написати свій номер телефону і залишити її під двірниками автівки. З іншого, городяни можуть зазначити, як саме машина їм перешкоджає або заважає. Таким образом, пользуясь такими карточками, не только могли, в том числе более, скажем так, выразить себя как толерантного водителя, оставить свои контактные данные, но и в том числе просто жители могут сделать замечания водителям, которые припарковались как-то не так. Коли Іван Павловський дізнався про цю ініціативу, він одразу вирішив її підтримати. І не тільки як водій, а ще й як керівник громадської організації. Разом з іншими активістами взявся за розповсюдження карток і частково профінансував їх друк. У нас організація «Миколаїв – город для людей», і тому ми хочемо саме вкладати в людей. А цей проєкт направлений на те, щоб були більш культурні водителі, люди, щоб люди менше негативу відчували. Тобто общий рівень там культури в місті повищається. Ініціатор проєкту Анна Ганджул розповідає, за тиждень було розповсюджено понад 1500 таких карток в миколаївських кафе-ресторанах, офісах та навіть в міськвиконкомі і облраді. Ще стільки ж планують роздавати просто на вулицях. Одна моя знакомая рассказала прекрасную историю, можно сказать, прям целые переписки благодаря таким карточкам. У нее во дворе она обнаружила такую карточку на автомобиле одного из водителей, и, собственно, там отмечали, собственно, какие нарушения были. Позже позитивным результатом стало то, что водитель перевернул эту карточку, записал свои контактные данные и больше, скажем так, не правонарушал. Миколаївці таку ініціативу підтримали. Кажуть, найбільше перешкоджають машини, припарковані біля пішохідних переходів. Це така перешкода, яка заважає і людині побачити машину на дорозі, і водію побачити дитину чи дорослу людину навіть на пішохідному переході. Для того, щоб вберегти себе і своїх дітей, потрібно все ж таки правильно паркуватися. Ініціатори проєкту сподіваються, ці невеличкі картки допоможуть налагодити взаємодію між водіями та пішоходами. І завдяки цьому в Миколаєві збільшиться культура паркування. Євгенія Голубова, Артем Болібов, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Команда «Нового дня» продовжує дарувати вам гарний настрій. А ми з вами вже зустрінемось о 8:00. Не перемикайтесь.